працювати. Третій тайм. Да, що одразу хочеться сказати, третій тайм Олександра Міхайлошина ще не знає гіркоти поразок в цьому сезоні, і Агросем може бути першим. Пненькому. П'ятий номер Євген Ільченко, 13-й Руслан Ковальов, 11-й Максим Колісниченко, 7-й Олександр Кондратів, 6-й Андрій Кондратів. Зараз пробуває по воротах. Дуже небезпечно буде. Третій тайм, я думаю, буде продовжувати цю ходу. Ходу переможців, ходу... Лясота! Який Лясота? Господи, Лясота якраз таки був. А це Прокопчук забиває. 18-й номер. По опитувальнику, одна людина тільки у нас відповіла, і вона вболіває за колектив Агросем. Дикий зараз вибиває цей м'яч. Мало людей сьогодні, що йшла трансляції для третього тайму для Агросему. Друзі, що відбувається, що так сталося? Пан Віталій так і не відповів мені, чому сьогодні практиканти не з'явились на газоні парку Совки. Лясота на перекаті, але ось останній перекат трошечки Савинок йому завадив. Раз, передача туди в боротьбу, і Бурба просто не встигає. Перехопли. Ох, як п'ятою зараз відіграв. П'ятий номер колективу третього тайму, якщо не помиляюсь, це був дев'ятий. Трошки не помітив! Третій тайм! Він трошки тут поборовся, Агросем забиває свій м'яч такий горілий, вибачте, помиляється трошки на виході, і рахунок стає у нас 1-2. Лясота, а міг зараз пробувати прямо з... І м'яч є! М'яч є, друзі! Як все ж таки Лясота розібрався, да, Лясота гол цей і забив, але розібрався класно, і буквально на останній секунді м'яч влетів в ворота. Так, друзі, у нас нічого не відбувається в чатику, дякую всім, хто доєднується до нас, 24 вподобайки у нас є. Дякую, давайте йти до 30, тим часом ще один м'яч від Кондратьєва, забиває Андрію. Перехоплення може зараз бути можливість для Савинка. Віддає далі Савинок. Поклав. О, як поклав зараз від горілого. І все ж таки забиває грудьми вже там Артем Бурба. We'll be right back.
ніхто не бачить. Ти м'ячик трошечки підректував, і тут Ковальов м'яч цей забирає. Прекрасна передача. Ну, а Брюссем осталось дотерпіти всього 4 хвилинки до кінця, або дотерпіти третьому тайму, не знаю, трактуйте як хто хоче. Тому я буду зручно Прокопчук до перехоплення. Одразу передача на Лясоту. Лясота в пусті ворота робить рахунок 2-6. Сьогодні Абрусен без Андрусенка. Подивіться, як вони атакують, як вони розтягують третій тайм. Можливо, зараз буде забити м'яч. Ні. Пробиває поворота Позиченко. Ніяк не виходить. Це п'ятий командний для Абрусема. Ну, у нас тут 5 секунд. Залишилось всього. Бурба повна вперед. Ох ти, на останній секунді. На останній секунді Бурба. Забиває все ж таки і робить рахунок 3-2. Ой-ой-ой, друзі, ну де ж ти був раніше, пан Артем? Буквально, знову ж таки, на останній секунді Бурба забиває і фінальний рахунок 3-6, друзі. Третій тайм продовжує ходу переможців. Дякую вам, хто був зі мною, друзі.